Hello everyone, it's me, Лилия Григорьевна. Привіт усім, це я, Лилия Григорьевна. Today we are working on page 162. Сьогодні працюємо на сторінці 162. This is our new topic, outdoor activities, діяльність на свіжому повітрі. Ну, ось традиційна діяльність fish, ловити рибу, sunbathe, загорати, swim, плавати, ski, на лижі, play football, camp, отаборятися, стояти в таборі, жити в палатках, готувати на відкритому вогні. Права номер 2 дає ще кілька діяльностей. To stay indoors and listen to the rain. Help me to translate. Допоможи перекласти. Залишатися вдома та слухати, як падає дощ. Sunbathe. Загорати. Gather fruit and vegetables. Збирати овочі та фрукти. Slay. На санках. Gather strawberries in the forest. Збирати суницю в лісі. Play snowballs. Грати сніжками. Gather yellow and red leaves in parks. Збирати жовте та червоне листя в парках. Skate and ski. На ковзанах та лижа. Gather mushrooms. Збирати гриби. Stay at home near the fire. Залишатися вдома біля вогню. Build sand castles. Будувати піщальні замки. Ти впевнена, що ти знаєш, ну, кожне з цих слів, можливо, крім слова gather. Gather – збирати. Gather strawberries – збирати суницю. Gather yellow and red leaves – збирати листя. Gather mushrooms – збирати гриби. І ти розумієш, що ці всі діяльності можна записати собі в словник з перекладом. Якщо ти хочеш трохи релаксу, ти можеш намалювати якийсь малюнок. Ну, якби я малювала, я б намалювала, як я збираю листя парку. І листя жовте, червоне, коричневе і зелене. Окей, let's go on. Ідемо далі. Відправляємося на кемпінг. Для цього у вправі номер 3 нам надаються речі, які потрібні для кемпінгу. Допоможи мені перекласти. Термос, фляск. Да, термос. Тент, палатка. Sleeping bag, спальний мішок. Torch, факел. Компас, компас. Gas cooker, пічка портативна, газова, да? Щоб готувати не на дровах, а на пічці. Trainers, кросівки, каноє. Каноє – це такий легкий човен, його можна переносити в руках і потім спускати на воду, щоб поплавати, займатися спортом або ловити рибу. Вау! Ці слова теж потрібно переписати в словник, послухати ще раз відео, повчитися їх говорити. Може, ти щось навчишся писати і знати переклад. Оця вправа, там, де треба розгадати загадки, буде у тебе в тестовому завданні, яке я прикріплю до цього відео. Ти обереш, яка ж відгадка до цієї загадки. Ну, ось так, дивися. It helps you find your way in the wood. Це допомагає тобі знайти дорогу в лісі. Що ж це таке? Невже термос? Ні, не термос. Невже пічка? Ні, не пічка. Компас. Yes, це компас. Потім четверта вправа. Вона теж буде прикріплена в тестовому завданні до відео. Тобі треба зрозуміти. What you need when you go camping? Що ж тобі потрібно, коли ти йдеш на кемпінг?
Вау, ну давай подивимося, що ж тут за речі нам надають. Окей. Допомагай мені перекладати. Компас. Компас. Камера. Фото. Комп'ютер. Трейнес. Кросівки. Тент. Палатка. Тент. ТВ. Телевізор. О май гад. Вау. Торч. Факел. Блекборд. Дошка. Теді. Мішка. Walking shoes, да, грубі ботинки. Walking shoes. Toothbrush. Щітка зубна. Desk. Парта. Poster. Net. Сітка. Ну, нічого, сіткою можна взяти, щоб грати там, наприклад, в волейбол. Thermos flask. Gas cooker. CD player, book, mobile phone, sleeping bag, спальний мішок, rope, вірьовка, rope. Так, ти можеш виписати звідси ще парочку слів, які для тебе нові. Я думаю, що можна виписати таке. Ну, все знаєш, дивися. Залишається тільки rope, да? Rope, вірьовка. Так, ти, мабуть, уже зрозумів, що сьогоднішній наш урок направлений на розширення твого словарного запасу. Науковими термінами це називається розширення вокабуляру. Будь ласка, можеш дивитися моє відео кілька разів, записати всі слова в словник, трошки їх підучити. А потім переходити до вправ самоперевірки і обирати варіант для того, щоб відповісти на мої питання в цих реченнях. Не забувай, не переживай. Я бачу, хто виконує завдання, а ти бачиш, виконуючи свої завдання, де в тебе правильно дана відповідь, де відповідь дана неправильно, а це означає, що ти повинен передивитися ще раз матеріал і повторити, з'ясувати, де ж саме ти зробив помилку. Бажаю тобі успіху. Нехай ці всі слова пригодяться тобі в житті, тому що життя дуже цікаве, і коли в тебе є хобі, наприклад, кемпінг, то це прекрасно. Це дуже популярний вид хобі в усіх країнах. Я думаю, за допомогою цього хобі, коли ти будеш ходити по нашим прекрасним місцям, ти зможеш вивчити нашу країну краще, долучитися до прекрасної української природи. The lesson is over. Goodbye.